ЦВК відмовилося відмовилася реєструвати кандидатом у народні депутати чинного мера Білгорода Дністровського Аллу Гінак. Чиновники з виборчої комісії пояснили таке рішення, тим, що Гінак подала неповний пакет документів. Це не означає, що мер втратила можливість стати народним обранцем, адже прийом документів триває до 20 червня. Цікаво, що Алла Гінак на цих парламентських виборах вирішила змінити політичну силу. Якщо раніше вона представляла БПП Солідарність, то тепер йде на вибори від батьківщини.